Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демидюк. І сьогодні ми будемо говорити про легальне працевлаштування. Наша гостя – Маргарита Захарчук, завідувачка сектору з питань державного нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю Управління Держпраці у Рівненській області. Вітаю вас, пані Маргарито. Доброго дня. З 1 липня розпочинається інспекційна кампанія, спрямована на виявлення нелегальних працівників. Про це вже всюди писали. І ось, власне, я вас запросила до нашої студії для того, щоб більше і ширше поговорити на цю тему. Ніби ви і так проводите рейди час від часу, вже багато років, не один рік, але цього разу я розумію, що наші підприємства на Рівненщині очікує щось більш масштабне і більш конкретне. Так, з 1 липня розпочнеться інспекційна кампанія стосовно виявлення незадекларованої праці на підприємствах, установах, організаціях різних форм власності в різних галузях. Чому ви розпочали саме зараз цю кампанію? Чи був прецедент? Чи просто вже, як то кажуть, назріло і час прийшов? В чому причина саме ось 1 липня і так масштабно? Дана кампанія, вона, в принципі, вже проводиться багато років, як ви вже сказали. Воно є на постійному контролі в Управлінні Держпраці у Рівненській області і в цілому по Україні. Але ось з 1 липня це буде проводитися спільно Держпраця і Державна податкова служба України щодо роботи, проводити роботи щодо виявлення незадекларованої праці. Наскільки я розумію, що якщо в компанії працюють нелегально працівники, це, відповідно, можна розглядати як злочин проти держави. Це недовиконання і безвідповідальне ставлення до своїх обов'язків як платника податків. І таким чином це повинно передбачати якусь форму покарання. Адже закони придумують і пишуть для того, зрештою, щоб їх все ж таки виконували. І Україна невпинно цього домагається. Адже поки в нас в країні не будуть виконуватися закони, то про яке нормальне життя ми можемо взагалі говорити. Незадекларована праця для держави, перш за все, це є скорочення надходжень до держбюджету, нестача коштів для надання держпослуг, там, виплати пенсії, лікарняних. Для роботодавця це, звичайно, є те, що іде відсутність кадрів, плинність кадрів, це є поганий імідж. Але найбільш, мабуть, в цьому випадку страдають самі працівники, які працюють неофіційно. Вони мають погані умови праці, вони не мають компенсації за відпустки, вони не мають оплати тимчасових листків тимчасової непрацездатності. Жінки втрачають відпустку дородову, післяродову. Також жінки втрачають право на відпустку, жінки, які мають дітей віком до 15 і більше дітей віком до 15 років, вони втрачають на додаткову оплачувану відпустку. Також немає офіційно трудового стажу. Ну, інші. Багато хто аргументує, нащо мені цей стаж, та пенсія маленька, але зрештою, з іншого боку, ми ніколи не знаємо, що нас очікує завтра, післязавтра і через 5 років. Добре, що стаж можна докупити. Питання, а чи буде на якомусь певному етапі життя в людини за що докупити той стаж і яким чином буде вирішуватися ця проблема. І ця медаль, знову ж таки, в якої дві сторони, бо з одного боку можна зрозуміти ФОПів, їм і так важко, вони намагаються економити, а з іншого боку є підприємства, в яких не все так погано, і тим не менше вони все одно нелегально набирають на роботу людей. При цьому всьому кожен, хто влаштовується на роботу, питає, а чи є соцпакет, а які гарантії, а які можуть бути гарантії, якщо ми не працюємо на бюджет країни. Якщо так, офіційно не працевлаштовані. Ми ось, ви згадали за захист працівників, і так до слова і до теми, якраз в мене є ще одне до вас запитання. Буквально на тому тижні звернулася до нашої редакції людина, з зрозумілих причин просила не називати, адже не хоче втратити роботу. Це працівник товариства вже так дуже відомого на Рівненщині «Колорсім». І принесли таку ось в нашу редакцію копію заяви.
яку роздають на підприємстві. Я для глядачів, кому не видно, озвучу. Така форма я, ім'я, прізвище, що проживаю за адресою, мобільний телефон. Цією заявою підтверджую, що за весь час діяльності товариства «Колор 7», яке знаходиться за юридичною адресою вулиця Центральна, 38, селище міського типу Клевань Рівненського району, на території Клевенської селищної ради, мені як мешканцю жодної шкоди, в тому числі екологічної, моєму здоров'ю не завдано. Підпис і таке інше. І люди кажуть, що такі заяви їх змушують підписувати, мотивуючи це, хто не підпише, ну ніби більше тут не працюватиме. Ось я вам навіть покажу, чи правомірні такі заяви і що робити людям от в такому випадку. Справа в тому, що відповідно до Кодексу законів про працю, взагалі заява працівником подається в письмовій формі, і там заява подається з проханням прийняти на ту чи іншу посаду і з якої дати. А те, що там от обумовлено в заяві, що не несе, не нанесло шкоди здоров'ю, там інші. Причому в жодної шкоди в числі екологічної моєму здоров'ю так не завдано. І це на підприємстві, яке вважається з підвищеним рівнем небезпеки. Працівник, який працевлаштовується на роботу, я знову ж таки повторюся, він тільки зазначає посаду і зазначає, з якого числа його працевлаштувати. Уже відповідно до класифікатора посад, там на підприємстві, якщо це є шкідливими умовами праці, там уже має проводитися атестація робочих місць. І відповідно до посади, яку зазначив працівник в заяві, тоді вже треба дивитися, чи проведена атестація даного робочого місця чи ні. Як в такому випадку варто діяти працівнику, в якого такі подібні заяви викликають сумніви, тривогу, що людина починає ходити у всі інстанції, звертатись ось і приходити навіть до редакції. До речі, при нагоді звертаюсь до всіх, хто нас дивиться. Якщо у вас виникають ті чи інші проблеми, якщо ви не знаєте, куди звернутися зі своїми проблемами, якщо ви хочете, щоб вас почули, для вас відкрита редакція Третьої столиці. Пишіть нам на електронну адресу або на інші месенджери, які зазначені в нас на сайті. Ми вас почуємо, принаймні підкажемо, що робити, куди звертатися, і, можливо, допоможемо надати розголос у вашій проблемі. І от, власне, ваш коментар як фахівця, як в такому випадку правильно діяти людині, якщо от в неї виникають сумніви, або людина навпаки мала якусь там хворобу і вона не хоче підписувати цю заяву, або переживає, що в майбутньому не буде мати. Це просто приклад, і я думаю, що таких підприємств чимало. Досить багато, так, да, де, будемо казати, є такі заготовки заяв на прийняття на роботу. Більше того скажу, що зразу і є заготовки на звільнення, да, де люди зразу при прийнятті заяви пишуть і на звільнення, да, без дати. Так, з підписами, але без дати. Наскільки це правомірно? Це неправомірно. Але взагалі, знову ж таки, я повторюся, що я би радила працівника писати власною рукою, подавати в письмовому вигляді заяву від свого імені, повторюся, з зазначенням лише посади і з якої дати прийняти. А куди звертатися працівникам, якщо відбуваються такі подібні речі, заяву без дати на звільнення або ось такі подібні якщо заяви? Якщо є такі внутрішні порушення трудового законодавства, звертайтеся, будь ласка, в управління Держпраці у Рівненській області, місто Рівне, вулиця Лермонтова, 7. Люди дуже часто побоюються і не зовсім довіряють ефективності, тому, можливо, вони іноді йдуть в газету, йдуть в редакцію і шукають якісь такі альтернативні методи донести якісь свої проблеми. Чи діє система штрафів і взагалі, якщо ми говоримо вже сьогодні в світлі про такий великий рейд, про інспекційну кампанію, то це торкнеться великих і малих підприємств, чи є якісь категорії певні, які будуть без уваги? Інспекційною кампанією будуть охоплені підприємства, установи, організації, усі форм власності, різних галузей, де будуть є найвищі ризики використання незадекларованої праці. Тобто це будуть і підприємства великі, це будуть фізичні особи-підприємці,
Рівненської області. Рівненської області, так. Дуже великий вас жде шмат роботи попереду, я просто уявляю цей весь масштаб. І якщо звернути увагу на попередні перевірки, ось ми перед ефіром спілкувалися і згадували ви, що спочатку була більш попереджувальна така кампанія, а зараз вже починається другий етап інспекційна. Ось перший етап, чи дав він певні результати, чи можна якось підсумувати вже? Так, дана кампанія була розбита на два етапи. Перший етап – це була інформаційно-роз'яснювальна робота. Інспекторами праці було охоплено велику кількість суб'єктів господарювання, де було розказано, пояснено, доведено до відома, які роботодавцям, які будуть застосовані штрафи, що їх чекає. Працівникам роз'яснено, що вони втрачають в разі неоформлення на роботу офіційного. А також за результатами інформаційно-роз'яснювальної роботи протягом 6 місяців 2021 року охоплено, працевлаштовано близько 2000 працівників. Тобто все ж таки результат є, чують, реагують, щоправда не всі. За результатами інспекційних відвідувань більше 50 працівників було працевлаштовано. А за результатами інформаційно-роз'яснювальної роботи – близько 2000. Я думаю, за результатами інспекційної кампанії цифри подвояться, якщо не потроїться. Будемо надіятися. Будемо сподіватися. Що люди будуть працевлаштовані. Просто, знаєте, ця безкарність, яка ось дуже до неї практично звикли, як до такого природнього собі явища, що прийшли, полякали, ніхто нічого не зробив. Ось, і відповідно така безкарність породжує і ставлення до закону не тільки роботодавців, але й тих самих працівників, кому там або зручно, або якісь є свої причини на те. Ну і продовжуючи таку не дуже приємну тему, ось власне, вже якщо ми почали говорити про Color SIM, маю дані від селищної ради, не в цифрах, але з розмовами з місцевою владою. На підприємстві працює понад 250 людей. Оскільки люди звертались, то ми і відповідно поцікавились. Сума податків, яка надходить до селищної ради, не відповідає кількості працівників. Ну, принаймні, маємо на сьогодні таку інформацію. Чи буде перевірятися в такому випадку підприємство? І ми знову ж таки знаємо, що подібних підприємств на Рівненщині дуже багато, коли вказана одна кількість працівників, податок надходить один, але люди, які там працюють, як то кажуть, Рівненщина – це одне велике село, так жартують, так? І ці дані дуже легко перевіряються навіть неозброєним оком. І коли знаходиться таке неспівпадіння, то які санкції передбачені до таких недобросовісних підприємств, якщо це підтверджується? З цієї інформації я вам можу сказати, що даний факт дійсно свідчить про те, що на даному підприємстві працює досить велика кількість неоформлених працівників. Також управління Держпраці у Рівненській області звернулося до голів об'єднаних територіальних громад з листом про надання інформації про суб'єктів господарювання, які знаходяться на даних територіях їхніх громад, хто можливий факт використання незадекларованої праці. Адже тобто це кошти, знову ж таки, того ж бюджету. І ми розуміємо, що коли ФОП, якого працює три людини, намагається вижити, це одна ситуація, а коли підприємство, яке просто не доплачує бюджет, це трішки інша ситуація. Звичайно. Абсолютно. І ось, власне, ми з вами говорили про внутрішній розпорядок і про захист працівників. Звичайно, на фоні безробіття кожен намагається знайти роботу. Кожен переступає іноді, навіть, якщо не кожен, то в більшості, тут стерплю, тут змовчу, тут, ну, попрацюю в таких умовах 2 роки. І це потім переростає в якусь таку українську звичку терпіти, знаєте. І, власне, цим дуже часто користуються недобросовісні роботодавці. Ще один факт, який дуже не є секретом взагалі для багатьох на Рівненщині. От кілька прикладів, знову ж таки, з життя, поспілкувавшись з рівнянами, знову ж таки, штраф за викрадений товар, коли людина береться на роботу, працює в супермаркеті чи в магазині,
є якісь певні там моменти, є крадіжки, і в кінці, коли так звану недостачу, ділять і штрафують за це працівників, які, по суті, не йшли на ту роботу охоронцями, вони йшли продавцями. Чи правомірно штрафувати за це? Далі, наприклад, якщо менеджеру з продаж ставлять план, цей план не виконується і людину штрафують. І, ну, таких от внутрішніх речей дуже багато, можна прикладів називати з життя. Чи правомірні такі покарання, називаємо їх так? Стосовно ось цих таких штрафів, як ви сказали, трудовим законодавством ніде не передбачено накладення штрафу на працівника. Відповідно до Кодексу законів про працю, на працівника, який недобросовісно виконує свої обов'язки, там застосовується дисциплінарне стягнення, тобто зауваження догана, звільнення. Як таких штрафів немає. То, що ви кажете, що за невиконання планів, це має бути, що штрафують, це не штраф. На підприємствах встановлюються розміри премій. При наявності колективного договору, в колективному договорі обумовлюються умови оплати праці. Так я скажу, що от і це будемо казати премії, в яких розмірах, як вони збільшуються, як вони зменшуються в разі виконання яких показників зазначених, встановлених керівником. От. Якщо немає колективних договорів на підприємствах, бо на сьогоднішній день є такі малі підприємства, які рахують, що їм не потрібний колективний договір, це може бути положення про оплату праці. В даному положенні обумовлюються ці всі. Я думаю, що всі, хто дивиться нас зараз, зверніть увагу на ті договори, які ви папери підписуєте, коли вас беруть на роботу. Зазначається, адже також може зазначатися і, як будемо казати, фізична особа-підприємець укладає з працівником трудовий договір. Вони можуть обумовити це в трудовому, письмовому трудовому договорі. Але людина повинна чітко усвідомлювати, на які правила вона йде, на яку зарплату вона йде, що їй будуть доплюсовувати, що її будуть мінусувати, грубо кажучи. Так. Людина також має право, відповідно до статті 29 Кодексу законів про працю, вона має, перш за все, при прийнятті на роботу, її мають ознайомити з умовами робочого місця, з умовами праці, на які вона буде виконувати які свої обов'язки. І раз ми вже говоримо за таку тему, за внутрішній розпорядок і працівників, просто справді дуже багато хто зловживає і дуже багато хто мовчить, а потім людина там недораховується один місяць 200 гривень, другий місяць там якийсь там штраф. І коли такі от навіть невеликі суми їх додати і подивитися, скільки це виходить за рік виходить така чимала зрештою сума. Знову ж таки, люди неофіційно непрацевлаштовані, навіть не можуть на це поскаржитись, бо виникне питання, а що ви робите? Ми вертаємося знову до самого початку, де я сказала, людина втрачає захист в першу чергу. Наприклад, ми знаємо теж неодноразові такі випадки на різних підприємствах. Іноді створюються, це залежить від, звичайно, керівників, але ж внутрішні правила, відповідно до яких, ну, такий собі внутрішній кодекс поведінки для працівників. Так. І знову ж таки своя пишеться на такому підприємстві. Вони за всі ці порушення придумують собі свою систему штрафів. Чи взагалі правомірно це і чи відповідає це закону України про працю? Ну, наприклад, якщо є на підприємстві холодильник і в ньому заборонено тримати молоко, а хтось туди поставив молоко, ну, ми так, наприклад, говоримо, чи можна за це штрафувати людину, грубо кажучи, там на 100-200 гривень? Ні, звичайно, але це, ну, якби, якщо воно не передбачено, будемо казати, то я рахую, що і не потрібно його робити, щоб не було ніяких інцидентів між роботодавцем і працівником. Це все обумовлюється, знову ж таки, вертаюся, або в письмовому трудовому договорі, або в правилах внутрішнього трудового розпорядку колективним договором. Умови колективного договору, правила внутрішнього трудового розпорядку, вони не можуть погіршувати умови, які передбачені Кодексом законів про працю. Вже при прийомі на роботу, якщо вони погіршують умови працівника, це вже йде не відповідає чинному законодавству. То можна порадити при прийомі на роботу, по-перше,
прочитайте зайвий раз кодекс і закони про працю. І друге, якщо виникають питання такі суперечливі, і людина не впевнена, варто чи не варто, зрештою, завжди можна отримати юристів. У нас в Рівному дуже багато, є дуже багато досвідчених, хороших. Є в нас управління Держпраці, де теж, я думаю, з радістю проконсультують і нададуть відповіді. І ми продовжуємо нашу розмову про легальне працевлаштування. Ви дивитесь програму «Про важливе». Наталя Демидюк, Маргарита Захарчук. І розкажіть, будь ласка, як саме відбуваються перевірки і чи можна не допустити інспектора до перевірки, чи зобов'язаний інспектор попереджати про свій прихід на підприємство? Постановою Кабінету міністрів України від 21 серпня 2019 року номер 823 було затверджено порядок здійснення державного контролю та нагляду за додержанням законодавства про працю. Даним порядком передбачено, що інспектор праці при наявності службового посвідчення має безперешкодно в будь-який час доби відвідувати будь-які приміщення, проводити інспекційні відвідування. Тобто, якщо проходить перевірка, не мають права сказати, ви нас не попереджали, ми вас не пустимо. Чинність службового посвідчення інспектора праці можна перевірити на сайті Держпраці. Вони висвітлені всі з фото, з номерами. Я думаю, що якщо вже приходить інспектор, то дуже рідко виникає потреба його перевіряти, тим більше, коли він... Чому? Є такі випадки, що... Та, звичайно, були випадки, що перевіряли, відкривали сайт при нас, дивилися, чи дійсно це ми записували. Ось. І після пред'явлення службового посвідчення інспектор має право безперешкодно зайти в приміщення, поспілкуватися з працівниками, поспілкуватися з роботодавцем, відібрати письмові пояснення як від роботодавця, так і саме від працівників, а також наодинці має право спілкуватися з працівниками і відбирати пояснення. Пані Маргарито, інспектор, який вже приходить на підприємство, що йому можна перевіряти, які його дії? Інспектор праці, який прийшов проводити інспекційне відвідування відповідно до порядку, як я вже казала, затверджено постановою 823, він перевіряє лише працевлаштування. Легальне чи нелегальне? Так, легальне чи нелегальне. І якщо ми вже говоримо про легальне і нелегальне, то щоб не було так, що прийшли, полякали і пішли, зрештою, ту інформаційну таку хвилю, яку ось і стільки всяких різних інформаційних рейдів, які ви задіяли, які ви реалізували. Все ж таки, сьогодні ви озвучили цифри, які дали результат. Але є підприємці, які на це не зреагували. І ось, власне, для таких недобросовісних роботодавців, називаємо їх так, які їх штрафи очікують і які санкції їм загрожують? В разі виявлення неоформленого працівника, роботодавцям, які є на першій-третій групі оподаткування, їм вноситься попередження. На протязі 2 років після того, як вручене було попередження, інспектор праці, якщо повторно, знову ж таки, є інформація, там, чи звернулися працівники щодо неофіційного працевлаштування, чи знову ж таки вийшли на інспекційне відвідування протягом цих 2 років, він тоді вже несе відповідальність у вигляді штрафу за одного працівника в розмірі 60 тисяч в трикратному розмірі. Немала сума. Так. Роботодавцям, які є на загальній системі оподаткування, зразу при проведенні інспекційного відвідування, виявлення неоформленого працівника, це є сума 60 тисяч. Тобто немаленька сума. Немаленька сума, і я знаю, що завдяки саме роботі управління Держпраці було скеровано до суду вже не одну справу, так. Тобто не завжди завершується тим, що прийшли, як кажуть, налякали, походили і пішли. Все ж таки є вже прецеденти, є справи доведені до кінця і є виграні суди і сплачені штрафи.
Передаються також, складаються на керівників підприємств, установ, організацій, складаються протоколи про адміністративні правопорушення за частиною 3 статті 41 Кодексу України про адмінправопорушення, де сума штрафу складає від 8,5 тисяч до 17 тисяч. Немалі суми, і справді, ось якщо всі дійсно будуть поважати цей закон, то можливо і корупції вона не зникне, а можливо і стане трішечки менше все ж таки. Також керівники можуть нести відповідальність відповідно до кримінального кодексу згідно статті 172. Якщо хто нас дивиться, пам'ятайте, що є статті, і з 1 липня вже розпочинається велика інспекційна кампанія, яка охопить всю Рівненщину, всі підприємства. І я думаю, що ми через певний час ще зустрінемось з вами чи з вашими колегами і про якийсь перехідний етап, і як це все відбувається, ми ще будемо говорити. На сьогодні я вам дякую за розмову. Ще, можливо, кілька слів для наших глядачів, хто нас зараз дивиться. Хочу звернутися до роботодавців, щоб задумалися, працевлаштовували працівників на роботу, оскільки штрафи немалі. До працівників хочу звернутися, щоб оформлялися також на роботу, оскільки будуть мати захист, будуть мати оплату гарантовану державою, відпустки. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що з нами сьогодні була Маргарита Захарчук, завідувач сектору з питань державного нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю Управління Держпраці у Рівненській області. І побажаю, працюйте по-білому, тримайте у порядку документи і власну совість та не забувайте про закони України. Побачимось.